Костянтин Денисов, боєць Легіону Свободи, долучився до нашого ефіру. Вітаю вас. Вітаю вас, вітаю глядачів Радіо Свобода. Дякую вам за те, що долучаєтеся. Хочеться запитати у вас про оперативну ситуацію на півдні. Що відбувається поблизу населених пунктів Мала Токмачка та Роботини на Запоріжжі? Ну, ви слушно зауважили, що є в наших хлопців тактичні успіхи, просування вперед. Це, зокрема, завдяки тому, що певний час тому наші хлопці взяли під вогневий контроль деякі автомобільні траси і логістичні шляхи, які поламали росіянам всю картину. Я говорив про це з вашими колегами, але ворог, відчуваючи втрату, просто різко посилив обстріл. У нас давно такого не було, що за сотню обстрілів, зокрема цивільних громад, перевалило. Вони б'ють по цивільним громадам на лінії зіткнення. Стосовно боїв на фронті, відбуваються тактичні бої стрілецькі, відбуваються, бувають такі деякі позиції з рук в руки переходять. Ті позиції, які росіяни залишають під натиском наших побратимів, вони потім просто їх накривають там з АГСів, з мінометів, з радів, зокрема, там вони на одній з позицій з радів вчора просто ледь не півдня тупо валили від безсилля, що вони втратили цю позицію. Да, вони мінують постійно, навіть оці їхні зараз мобіки заїхали, підрозділи новостворені, і вони зараз залучені до мінування всієї території. Вони дуже багато надій покладають на мінування і на артилерійський обстріл для того, щоб спинити наше пересування. Я також хотів сказати, що вже, в принципі, десь вже систематичного характеру набуває. Якщо росіяни, наприклад, втрачають контроль над якимись там населеними пунктами або ділянками, вони спочатку з того всього ті ділянки перетворюють на сіру зону, а потім просто тупо на чорну діру, випалюючи все, навалюючи туди з артилерії, обстрілюючи, якби, така ситуація поточна на тих ділянках Запорізької області, де стоять наші хлопці-свободівці. Це не є загальна картина, я ж кажу, я озвучую тільки те, де стоять наші хлопці. Якщо говорити про стратегічну важливість, які несуть оці населені пункти, зокрема населений пункт Роботини, як ви можете це описати, пояснити, чи просто питання в тому, що ЗСУ наступають і будь-який населений пункт, який ЗСУ намагається забрати чи забирає в російських сил, це вже така поразка, і це вже там активно сприймають болюче російські сили, тому що зараз ви кажете про те, що і дуже багато озброєння так російські сили застосовують, щоб зупинити український наступ? Ну, для нас важливо звільнення кожного населеного пункту. Це раз, незважаючи на те село, це містечко чи селище. По-друге, росіяни, у них зараз задача номер один не втратити контроль над Васильівкою, Токмаком і Пологами. Це великі населені пункти, логістичні, а Токмак ще військове значення має. Тому вони за них так і б'ються. І чому ж ще можна пояснити їхню таку звірілість чи ні? Вони щиро, ми періодично слухаємо перехоплення їхні, та й хлопці з побратимських підрозділів, які беруть росіян в полон, росіяни щиро дивуються, як при такому тотальному, щільному, дурному мінуванні, при артилерійському валі, при перевазі в авіації, все одно вони не можуть спинити пересування наших хлопців. Я кажу, саме пересування, прогризання вперед, що вони втрачають деякі позиції. Вони того щиро не розуміють. Ну, вони не розуміють, тому що ми то розуміємо, бо ми б'ємося за свою землю. Це наша земля. Я сам народився, все життя прожив в Запорізькій області. І так само багато моїх побратимів, свободівців. А тут поприходили якісь там буряти, дагі, інгуші, осетіни, і починають нам тут розповідати якусь маячню, що це нібито їхня земля. Ніколи вона їхньою землею не була і не буде. Костянтине, а як ви можете пояснити це, що перевага в озброєнні, в живій силі на російському боці, а як ви кажете, і озвірілість, як ви сказали,
та, а українським силам вдається просуватися, пересуватися, враховуючи те, що ну, всього цього менше? Ну, по-перше, набули досвіду, це раз. По-друге, вже немає жодних ілюзій проти ворога, проти його підшкодили якісь наші охоплення і фізичні. Данилівка, що на Запоріжжі напередодні була під ударом артилерії з боєприпасами, що армія Росії застосувала проти сил оборони України хімічну зброю. Новоданилівка, що на Запоріжжі напередодні був російські телеграм-канали, зокрема РІА Новості, пишуть про начебто безуспішні штурмові операції Збройних сил України. Міноборони Росії ситуацію біля цього населеного пункту не коментувало. Окрім того, командувач ОК «Таврія» Тарнавський розповів, що армія Росії застосувала проти сил оборони України хімічну зброю. Новоданилівка, що на Запоріжжі напередодні була під ударом артилерії з боєприпасами, що містять, ймовірно, хлорпікрин. І от за словами командувача Тарнавського, до таких дій російська армія вдається, аби зупинити просування українських сил. Костянтин Денисов, боєць Легіону Свободи, долучився до нашого ефіру. Вітаю вас. Вітаю вас, вітаю глядачів Радіо Свобода. Дякую вам за те, що долучаєтеся. Хочеться запитати у вас про оперативну ситуацію на півдні. Що відбувається поблизу населених пунктів Мала-Токмачка та Роботини на Запоріжжі? Ну, ви слушно зауважили, що є у наших хлопців тактичні успіхи, просування вперед. Це, зокрема, завдяки тому, що певний час тому наші хлопці взяли під вогневий контроль деякі автомобільні траси і логістичні шляхи, які поламали росіянам всю картину. Я говорив про це з вашими колегами, але ворог, відчуваючи втрату, просто різко посилив обстріл. У нас давно такого не було, що за сотню обстрілів, зокрема цивільних громад, перевалило. Вони б'ють по цивільним громадам на лінії зіткнення. Стосовно боїв на фронті, відбуваються тактичні бої стрілецькі, відбуваються, бувають такі деякі позиції з рук руки переходять. Ті позиції, які росіяни залишають під натиском наших побратимів, вони потім просто їх накривають там з АГСів, з мінометів, з радів, зокрема, там вони на одній з позицій з радів вчора просто ледь не півдня тупо валили від безсилля, що вони втратили цю позицію. Да, вони мінують постійно, навіть оці їхні зараз мобіки заїхали, підрозділи новостворені, і вони зараз залучені до мінування всієї території, вони дуже багато надій покладають на мінування і на артилерійський обстріл для того, щоб спинити наше пересування. Я також хотів сказати, що вже, ну, в принципі, десь вже систематичного характеру набуває, якщо росіяни, наприклад, втрачають контроль над якимись там населеними пунктами або ділянками, вони спочатку з того всього ті ділянки перетворюють на сіру зону, а потім просто тупо на чорну діру випалюючи все, навалюючи туди з артилерії, обстрілюючи, якби, ну, така вона от ситуація поточна. На тих ділянках Запорізької області, де стоять наші хлопці-свободівці, це не є загальна картина, я ж кажу, я озвучу тільки те, де стоять наші хлопці. Якщо говорити про стратегічну важливість, які несуть оці населені пункти, зокрема населений пункт Роботине, як ви можете це описати, пояснити, чи просто питання в тому, що ЗСУ наступають і будь-який населений пункт, який ЗСУ намагається забрати чи забирає в російських сил, це вже така поразка і це вже там активно сприймають болюче російські сили? Тому що зараз ви кажете про те, що і дуже багато озброєння так російські сили застосовують, щоб зупинити український наступ. Ну, для нас важливо звільнення кожного населеного пункту. Це раз, незважаючи на те село, це містечко чи селище. По-друге, росіяни, у них зараз задача номер один не втратити контроль над Васильівкою, Токмаком і Пологами. Це великі населені пункти, логістичні, а Токмак ще й військове значення має. Тому вони за них так і б'ються. І чому ж ще можна пояснити,
їхню таку озвірілість чи ні. Вони щиро, ну от ми періодично слухаємо перехоплення їхні, да? Та й хлопці з побратимських підрозділів, які беруть росіян в полон, росіяни щиро дивуються, як при такому тотальному щільному дурному мінуванні, при артилерійському валі, при перевазі в авіації, все одно вони не можуть спинити пересування наших хлопців, я кажу саме пересування, прогризання вперед, що вони втрачають деякі позиції. Вони того щиро не розуміють. Ну, вони не розуміють, тому що ми то розуміємо, бо ми б'ємося за свою землю. Це наша земля, я сам народився, все життя прожив в Запорізькій області, і так само багато моїх побратимів, свободівців, а тут поприходили якісь там буряти, дагі, інгуші, осетіни, і починають нам тут розповідати якусь маячню, що це нібито їхня земля. Ніколи вона їхньою землею не була і не буде. Костянтине, а як ви можете пояснити це, що перевага в озброєнні, в живій силі на російському боці, а як ви кажете, і озвірілість, як ви сказали, та, а українським силам вдається просуватися, пересуватися, враховуючи те, що ну, всього цього менше? Ну, по-перше, набули досвіду, це раз. По-друге, вже немає жодних ілюзій проти ворога, проти його підступності. Друге, класно допомагає західна зброя і сучасна українська зброя. По-перше, дозволяє вибивати його логістику і склади озброєння, раз. По-друге, рятує життя нашим хлопцям на лінії зіткнення. Ну і по-третє, це, як сказав один з моїх побратимів, це солдатська смікалка наших хлопців, які іноді роблять нестандартні ходи, неочікувані, які дозволяють досягати успіхів, вибивати росіян там сапорних пунктів чи з якихось позицій. Ну, ми не будемо це озвучувати в прямому ефірі, але це така, ну, багатоаспектна така політика, яка дозволяє нам досягати успіху, зокрема, в Запорізькій області. Те, що російські сили використовують хімічну зброю, про це командувач Тарнавський розказав, це такий акт відчаю, чи це, в принципі, ну, ми знаємо про такі випадки використання цієї зброї. Це як останній аргумент, коли українські сили просуваються, чи в який момент російські сили це роблять? Ну, по-перше, тут же ж стоїть Запорізька область, 58-ма армія, якою свого часу керував генерал Герасимов, цей російський начальник генштабу, а у них тут є підрозділи оцих хімічних військ. А по-друге, вони ще в минулому році, зокрема, і фосфорними снарядами неодноразово обстрілювали, випалювали, зокрема, стріляли цими снарядами по Оріхівській, по Гуляйпільській громаді. Вони, буває, іноді без перебору тупо стріляють, аби тільки знищити все, що є на території підконтрольній українській владі. Я ж розповідав в вашому ефірі, як вони в Гуляйпільській громаді розбабахали якусь приватну хату, на горіщі якої стояла супутникова тарілка. Вони сказали, що знищили українську радіолокаційну станцію, правда, потім підкоригували, сказали, що знищили Starlink. Ну, але факт залишається фактом. Фактом – це звичайна сільська хата, яка там стояла десь на узбіччі Гуляйпільської громади. Я дякую вам за те, що долучаєтеся і інформуєте наших глядачів про ситуацію. Костянтин Денисов, боєць Легіону Свободи, говорили ми про те, що відбувається на фронті, зокрема на Запорізькому напрямку. Дякую.